9:30. Ми зараз знаходимося в загальноосвітній школі номер 1 для початкових класів. Саме цей час зараз би мав розпочатися перший урок. Однак, крім мене, тут наразі нікого немає. У дітей карантин. Припинити навчальний процес вирішили батьки учнів Ужгородської ЗОШ номер 1 через випадок захворювання на менінгокок у першокласниці. Від сьогоднішнього дня в школі призупинене навчання. До понеділка. Причиною цього є те, що в школі виявлена інфекція менінгіту. Одна дитинка захворіла, ще троє були інфіковані. І ця ситуація трохи стурбувала батьків. Вони побоялися дітей водити в школу, щоб дітки інші не захворіли. І тому вчора дітей було дуже мало в школі, було всього 70% було відсутніх дітей у школі, тому ми вирішили призупинити навчання. Директор школи розповідає, потрапила дівчинка у медичний заклад 5 лютого. Одразу обстежили однокласників дитини на ймовірність зараження. Продезінфікували клас, туалети та їдальню. Однак батьки школярів у соцмережах розповідають, реакція органів місцевого самоврядування на ситуацію була запізнілою. Припинили навчання в школі тільки рішенням батьків. Дуже швидка реакція влади на надзвичайну ситуацію. Захворювання на менінгококову інфекцію у дівчинки виявили ще позаминулого тижня. Проте з понеділка діти ходили в школу у звичному режимі. І тільки в п'ятницю батьки просто не пустили дітей в школу. На запитання батьків про карантин їм сказали діяти на власний розсуд. Жодних рекомендацій чи вказівок відповідальних осіб не було. Дезінфекцію провели тільки в одному класі, а в приміщеннях загального користування – ні. Тільки сьогодні після звернення журналіста ВСЕС інформація про небезпечне захворювання була оприлюднена. Головний інфекціоніст каже, ситуація під контролем, наразі усіх учнів обстежено. На стаціонарному лікуванні перебуває один учень школи, ще кілька дітей лікують амбулаторно. Наразі чекають результатів аналізів і персоналу закладу. Серед учителів виявлено носія інфекції. Вочевидь, це і стало причиною захворювання. Дуже багато носіїв, яких ми не можемо діагностувати. Наприклад, назофарингіт менінгококової не можна відрізнити від бактеріального іншого, від вірусного. Людина абсолютно здорова, але він висіває цю бактерію. Так, кстати, це захворювання передається краплинним шляхом, повітряно-краплинним шляхом. Уберегтись від менінгококу непросто, адже інфекція передається повітряно-крапельним шляхом. Однак батькам варто знати перші ознаки хвороби, вкрай небезпечної для життя. Вони вже починаються із високої гарячки, із симптомів інтоксикації. Це може появлятися висока температура 39-40, головні болі, тошнота, рвота. І дуже характерний симптом – це поява висипу, геморагічного висипу. І появляється він спочатку у нижніх відділах туловища. Що стосується випадку у першій школі, то наразі триває дезінфекція приміщення. Вже з понеділка діти знову повернуться до навчання. Ну, а, власне, щороку в області фіксують близько 100 випадків менінгококу, а сприятлива пора для розповсюдження вірусу – якраз таки лютий-березень. Тож, будьте обачними.